Давайте відверто скажемо, що тут питання скоріш не до внутрішніх, а до зовнішніх напрямків. Я поясню про що. Для того, щоб розуміти, що відбувається, потрібно мати джерела інформації. Такі джерела інформації з'являються через вербування в стані ворога. Тому питання до того, наскільки зараз нормально або якісно йде процес вербування серед ворогів. Є різні технології, від фінансування до шантажу, від мотиваційних до... Давайте так, це може все по підручнику. Більше того, ті люди, які повинні займатися вербуванням ворога, дуже добре це знають, бо вони вивчали це в Академії СБУ. А ворог, до речі, це реалізує в Україні. Ну, от, наприклад, коли я поспілкувався з силовиками, вони мені пояснили декілька моментів. Відомо, що підрівниця хотіла погасити свої кредити. А давайте проведемо паралелі. А звідки ворог дізнався про те, що їй потрібні гроші і що в неї є кредит? З банківської установи. То треба шукати, хто з банківської установи надав росіянам цю інформацію. І я впевнений, що не лише по ній. Бо є величезна кількість так званих проблемних клієнтів у банків, і всередині банку вони знають цей перелік цих клієнтів. Тож, скоріше за все, крот ще був і в банку. Є також інші напрямки. Тож тут треба займатися профілактичною роботою, тут треба займатися агентурною роботою. І тоді ситуація зміниться. Але давайте відверто казати, питання ж не тільки в вибухі, не тільки тим, що це буде далі. А те, що це буде масштабуватися 100%. Більше того, а що ворог колись припиняв свої теракти? Чи чим відрізняється теракт от з вибухівкою, з використання цього злочинця від підриву, наприклад, ТЦК, чи прильоту ракети по Київській Борщагівці, або по Запоріжжю, інших містах? Це ж ніякої відміни немає. Тому тут треба ще розуміти, що ворог реалізує ІПСО. До речі, дуже помітну інформаційно-психологічну спецоперацію. Поясню, про що йде мова. Коли відбувся цей вибух, один, другий постраждали поліціянти, а ми бачили, що саме спрямована проти них була ця операція, бо спочатку виклик, повідомлення, що озброєне пограбування, приїжджають поліцейські, дочекались, поки вони з'явились, вибух, потім з'являється інший на допомогу, другий вибух. Так працюють спецслужби. Якщо хтось забув, росіяни спочатку б'ють ракетою, потім туди приїжджають рятувальники, і вони б'ють туди другий раз. Це технологія спецслужб. Тож, те, що підрівниця працювала по лекалам і по алгоритмам російських спецслужб, немає ніякого сумніву. Але що відбулося далі? Майже миттєво величезна кількість заздалегідь підготовлених російських ботів почали писати, що це поліцейські, їх не жалко, що це їм помста ЦК, що це вони самі накликали, що ніхто не чекав їх в поліції, не треба було йти. І була така неприємна складова, коли величезна кількість вже не ботів, а наших локальних місцевих ідіотів, корисних ідіотів для росіян підтримали ці тези. Більше того, знаєте, коли росіяни намагаються роздмухати цей скандал всередині України, розірвати українську єдність, коли вони намагаються не просто дестабілізувати суспільство, а розколоти його, і частина українців це підтримує, підтримуючи російські наративи. І я не знаю, це, мабуть, за межею будь-якого безглуздя, яке вже раніше я бачив. Тому треба розуміти, що про це треба теж казати, і мовчати не треба, і пояснювати, що кожен, хто підтримує наративи ворога, фактично працює на нього безкоштовно. Як класичний корисний ідіот, але працює. І тут неважливо, чи є ви симпатиком Зеленського, Порошенка, Залужного, Тимошенка, кого завгодно. Тут питання в тому, що ви повинні бути симпатиками України і мати здоровий глузд. Вам не подобається поліція? Багато хто, мабуть, забув, що коли Ющенко прийшов до влади, він скасував ДАІ зразу ж. І вже за 2 тижні українці взвили, тому що те, що почало відбуватися на шляхах України, на дорогах, це була катастрофа. Так може скасуємо зараз поліцію на 2-3 тижні, щоб українці насолодилися відсутністю їх. І тоді от ті, хто волають, що поліція не люди і все інше, почнуть по-іншому дивитися на світ. Я вам тут, пане Бориславе, на секундочку, от в продовження вашої теми і на підтвердження. Ми вчора, коли сталася ця трагедія зранку, і коли з'явилися перші фото МВС, опублікували дівчини цієї, яка загинула, поліцейською, 23 роки їй. І опублікували в себе в соцмережах 5 каналу, значить, фото, і кажемо, що от дивіться, поліція оприлюднила фото поліцейської, яка загинула. Оце так.
І ви знаєте, скільки коментарів було під цим постом українців? Ну, ми ж дивимося, хто звідки пише. І дуже багато людей кажуть, що так і треба поліцейським. От так і має бути. І що вони такі сякі. От просто під цією фотографією, да? Це, що серед нас є люди з дуже дивними поглядами, я вибачаюсь. Погляди. Ні, почекайте, отут я можу сказати, це якраз сформовані погляди, це не сталі погляди, це сформовані, притом навмисно і спрямовано. І більше того, нема ніякої протидії з боку влади. У мене є величезна кількість претензій до поліцейських, обґрунтованих. Але коли поліцейські стоять на захисту держави і суспільства, коли вони захищають Україну, коли вони служать Україні і українцям, а їх хейтять, знаєте, це суїцидальні напрямки. Так країна самознищує себе зсередини. Але тут треба теж розуміти, росіяни готують ботів, величезну кількість ботів, ферм, які зареєстровані в Україні, які мають українські якісь аватарки, які мають назву Ораз Сміливий або Маричка Яскрава. Якось так. І, але сидить там якийсь ольгінський троль, чи просто сидять якісь за цими ім'ями і прізвищами російські якісь агенти і працюють. До речі, українською мовою. Тому треба зрозуміти. Кожен раз, коли ви бачите неверифікований коментар із подібним провокативним наповненням, треба розуміти, що, скоріш за все, це росіяни. Або наші, так, наші, але ідіоти. І тут треба розуміти, або ми обираємо варіант залишатися людьми, або залишаємося ідіотами. Я впевнений, що під кожним дописом, який на підтримку військових або поліцейських, де буде з'являтися подібне, то там з'являються не тільки російські боти, там з'являються ще й наші локальні ідіоти. Так от, у всіх завжди є вибір. Підтримати треш або залишитися адекватним. Ну, вибір є, його варто робити. Вчора, коли почали говорити про те, що вербування цієї жінки, так, яку затримали, відбувалося через Телеграм, пішла інформація про те, що, мабуть, його треба забороняти, обмежувати і так далі. Цікаво, яка ваша думка з приводу обмеження діяльності Телеграму в Україні? І чи це єдиний метод, яким можна зупинити вербовку з боку росіян? І можна заборонити скальпелі, бо їми теж вбивають. І тоді теж операцію не можна буде робити, це окрема історія. Ще можна заборонити сокиру, бо їми теж вбивають, а тоді чим дрова робити, ніхто не знає. Але мене цікавить інше. От слухаючи вимоги про заборону Телеграма від представників влади, я це заступниця глави Офісу президента Ірина Верещук вчора ввечері публікувала, мабуть, ви про це говорите. Скажіть, будь ласка, де вона це публікувала? В Телеграмі. Це найцікавіше. В Телеграмі. Це як бджоли проти меду, щось таке. То я задумався, що жодного разу не чув від представників влади подібних вимог по відношенню до корупції. Ну, чому? Тому що, наприклад, жорстко заборонити слугам народу і представникам Офісу президента, як максимально корумпованим структурам, займатися корупцією. Навіть, до речі, після двушечку на Москву вони цього не пропонували. Да більше того, жоден високопосадовець навіть не запропонував на законодавчому рівні заборонити друзям президента слати оту двушечку на Москву. А що ж так? А чому це можна, а так ні? До речі, я б підтримав таку ініціативу. І ще одне. От свої телеграм-помійки вони теж закриють. Ну просто цікаво. Бо такі гроші, які вони ввалюють для того, щоб лити чернуху на Залужного, на опозицію, на всіх. А як вони будуть це робити? Ніяк. Ну тому давайте зразу скажемо. Це профанація. Робити вони це не будуть. І останнє. Коли я бачу, що це підтримують деякі представники опозиції, мене цікавить, а де вони будуть, як вони будуть доносити інформацію до суспільства? Через єдиний телемарафон, куди їх не пускають? Ну просто для розуміння. Треба не забороняти. Працювати просто треба в потрібному напрямку. І інформаційний простір України – це теж фронт, йде війна. Тому треба працювати на цьому напрямку, а не чекати і спостерігати. Бо коли кажуть, вербують через Телеграм, окей, будуть вербувати через Фейсбук, теж будемо забороняти. Вербувати через WhatsApp, через Viber. Що будемо далі забороняти? Може просто розписати стратегію і використовувати можливості? Бо коли подібні заборони пропонуються, то це так званий офіс простих рішень. Але ж це не вирішує проблему. І оце найголовніше.
Бо та жіночка, яка взяла гроші, вона українка з Рівненщини, і вона взяла гроші 60 тисяч гривень за те, щоб вбити українців, покалічити і вбити. Так от працювати треба з тим, щоб таких було якомога менше, а ще з тим, щоб сприйняття такої людини сприймалося взагалі в суспільстві як щось, ну, на рівні лайна. І от коли це буде тотально, навіть серед маргінезу, тоді ми будемо виправляти помітно цю ситуацію. Ну і профілактична робота. Бо якщо замість профілактичної роботи просто спробувати щось заборонити, це не допоможе. Давайте ще, пане Бориславе, я точно знаю, що припускаю, що у вас можуть бути якісь чутки, джерела, інсайти, і ви нам цим цікавий мені особисто для ефіру, я думаю, для наших глядачів. Хотіла з вами поговорити про внутрішню політичну ситуацію. Я так думаю, що Росія не те, що найближчим часом буде, а вона буде ще більше продовжувати впливати на внутрішню політичну цю ситуацію, кухню нашу. Говорити, що у нас тут всі не такі, що треба вибори, перевибори, значить, дуже багато хто буде вірити росіянам в цьому питанні і так далі. Так от давайте поговоримо про вибори і про підготовку до них. Періодично, бачу, з'являються різні повідомлення про Залужного, там вихід його статті прив'язують до того, що це підготовка до виборів. Я бачу появу Віталія Кіма, ви теж бачите. Я бачу, як багато різних представників влади починають коментувати теми, які вони не мають коментувати, в принципі, в інформпросторі, як там форум якийсь економічний в Давосі, так, хтось коментує, мер певного міста. Тобто такі моменти, вони з'являються, погодьтесь, да, потрошку вони просочуються. А нам всі кажуть, що виборів немає. Президент каже, що виборів не буде. Але до них якось готуються всі. Що відбувається? Давайте по черзі. По-перше, коли почала влада готуватися до виборів? Як тільки була звільнена Київщина в квітні 22-го року. В квітні 22-го року, як тільки росіян вибили з Київщини, були проведені соцопитування, які показали, у кого який рейтинг, і тоді вперше Зеленський з величезним незадоволенням дізнався, що у Залужного вже є власний рейтинг. І він доволі високий. Влада вже почала з квітня готуватися на переобрання. І працює в цьому напрямку постійно. Останнім часом влада активізувалася. Більше того, Зеленський дуже часто робить заяви. Наприклад, хай наші партнери для себе розберуться. Вони хочуть мене усунути чи вибори провести. Мені здається, що думка партнерів тут у стані, на що треба дивитися. Але те, що для Зеленського вибори – це просто його переобрання, ми розуміємо по його висловлюванню. Чи готується офіс? Так, готуються. Чи є штаби? Є. Чи є технології? Там є. Чи готуються вони до того, щоб йти декількома, скажімо так, варіантами? Так, сценарії пишуть різні. Зараз готуються до не лише президентських, хоча саме про них говорять найчастіше. Говорять і Корнієнко, говорять і Зеленський, говорять і Подоляк, і всі інші. Але найцікавіше, що вони постійно кажуть одну ту ж саму тезу. Нас примушують провести вибори росіяни і американці. Я вибачаюсь, а якщо завтра американці чи росіяни будуть вимагати від Зеленського гопака танцювати голим на Хрещатиків, він буде робити? Чи ні? Чи це інше? Чи про вибори можна погодитись, а Голяка станцювати він не хоче. Він вже катався на велосипеді для реклами «Слуги народу» голим. Тому в мене запитання. Хто дійсно хоче ці вибори? Я говорив з американцями. Вони кажуть, ну, почекайте. Це вам потрібно, а не нам. Це ви педалюєте цю тему. Пригадайте, пане Борислав, запитують ви на мене. Коли виступав Зеленський і Трамп, там хоч слово сказав про вибори? Ні. А чому? Тому що це йому не цікаво. А от Зеленський хоче швидко переобратися. Це єдиний варіант. Всі тут опитування показують. Єдиний варіант для Зеленського переобратися – це якраз на швидких виборах. Або електронних. В електронних виборах йому відмовили всі. І європейці, і американці. Тому вони зараз відмовились від протягування цієї ідеї і будуть намагатися потягнути швидкі вибори без зняття військового стану. Чому? Для того, щоб не давати доступ до ЗМІ, для того, щоб контролювати всі процеси і завдяки силовим структурам контролювати, використовуючи адмінресурс. До речі, окрема історія – це коли хочуть спецучастки зробити для військових. Тоді всі ті, хто пропав, зник безвісті, зможуть проголосувати. І згадайте, за кого ж вони будуть всі голосувати. Там ще є багато ідей у Офіса, які вони хочуть реалізувати. Окрім того, я можу сказати головне. Вибори взагалі зараз не потрібні Україні. Вибори потрібні тільки тоді,
коли закінчиться активна фаза війни. Бо вибори – це завжди конкуренція. Це розірве країну остаточно на шматки. Але те, що готується до виборів всіх, ви праві. Покатайтесь по Києву, і ви подивитесь, якби величезну кількість банерів, плакатів і вивісок з рекламою тих чи інших осіб, або причетних до них бригад, або ще щось. І ми розуміємо, ці гроші можна було використати, наприклад, на ті ж самі дрони, автівки і далі. Але вже йде процес. Це тільки початок. Головне, що йде процес не лише підготовки до виборів на президента. В Офісі президента почали готуватися і до виборів в парламент, бо вони хочуть, якщо Зеленський виграє, миттєво провести ще одні вибори. І тут найцікавіше. Вони хочуть готувати дві колони. Одна буде так звана «Слуга народу 2.0», а інша так звана партія за мир. І от там буде дуже цікавий колектив. Поки костяк цієї партії номінально проговорюється як Арахамія, Гетманцев і Кім. І це буде така партія за мир. Але розуміючи бекграунд цих осіб, я гарантую, що вони залишаться на смітнику історії. Так чекайте, пане Бориславе, як вони бачать мир? Це, будь ласка, до них. Партія називатися буде якось інакше. Але головна теза – нам потрібен мир. І головну тезу озвучив нещодавно Кім, якщо ви забули. Так. Він сказав, території, звісно, важливі, але люди важливіші, тому треба закінчувати. Ну і далі. Саме тому ця теза буде просуватися. І, до речі, десь 18% людей готові гратися в цю історію. Але тут треба зрозуміти, на цій ніші будуть воювати, якщо я зараз розумію, 5 політсил, 5 політичних сил. Тому там, якщо одна хоч кудись пройде, це вже їй пощастило. Притом пройде там з відсотком 5-6 максимум відсотків. Але ще раз кажу, це те, чим займається зараз Офіс президента. Замість того, щоб вирішувати проблему стабілізації фронту, замість того, щоб вирішувати проблеми СЗЧ і мобілізації, замість того, щоб вирішувати величезну проблему корупції, оточення Зеленського і корупцію у владі. Вони займаються підготовкою до виборів. Ну, що я можу сказати? Це проблема. Це величезна проблема. Чи можуть вони змінитися? Ні, не можуть, бо це їх ідея. Ідея фікс переобратися. Якщо влада не зможе переобратися, вона буде вимушена відповідати за все скоєне. А остання стаття Guardian, в якій просто прямим текстом написано, що Зеленський не підготував країну, і ситуація була жахлива, і його пропозиція готуватися до травневих шашликів привела до жахітних наслідків, тому що величезна кількість людей залишилась на території, яка окупована, або фактично втратили своє життя. Це вирок, який буде зачитаний в суді, і не лише Зеленському. Тому вони розуміють, або вони переоберуться, або в них буде перший строк, але за ґратами. Саме тому і зараз і йде головна ідея. Хрін з тим фронтом, вони хочуть переобратися. Цікаво. А давайте ще про переговори поговоримо. Можливо, у вас тут теж є якась інформація. Але про переговори в контексті наступний же тиждень, цей тиждень буде знову зустріч в Женеві, будуть зустрічатися наші з росіянами. Але ми всі розуміємо, хоча ми там з вами не присутні, ми розуміємо, що там все не так гладко відбувається, як зазвичай виходять потім до нас дипломати і розповідають, про що вони там домовилися. Я впевнена, що там напружені розмови, що там дуже багато того, що не можна озвучувати. Ну, наприклад, зі свіжого, що я побачила, це джерела ОП повідомляють. Українська правда посилається на свої джерела. Вони згадують пам'ятаєте замах на Алєксєєва? Оцей заступник ГРУ. Так от, вони кажуть про те, що переговори між Україною і Росією ледь не зірвалися після замаху на заступника ГРУ Алєксєєва, в якому окупанти намагаються знайти український слід, ГРУ, генералу цієї Російської Федерації. Чи може бути так? Давайте, можливо, цей епізод проговоримо, бо тоді росіяни, до речі, говорили, що вони будуть мститися, власне, за цього Алєксєєва і так далі. Чи може бути, що дійсно ці переговори були на грані зриву? І, можливо, це взагалі повпливало на подальший перелік переговорного процесу?
У мене немає такої інформації. Взагалі, я можу сказати, що ті, з ким я спілкуюся, кажуть, що росіяни добре знають, ті, хто приймають рішення, а не ті, хто підставляють свої вуха під Локшину, що українського сліду тут нема. Тут розбірки між ФСБ і ГРУ. Такі сіли на потоки, віджали фактично все забезпечення для приватних військових компаній. ФСБ залишилось без цього, і фактично це звичайна конкуренція. Там завжди башти конкурують один з одною, це не є новина. Більше того, ця людина якраз має відношення до забезпечення і створення приватних військових компаній, а найголовніше, вона контролює фінансові потоки. Тому хто і що там робив, хто кого використовував для це взагалі не український слід. І треба це розуміти. Навіть ті, хто дуже хотів побачити в Україні, український слід зрозумів, що ні, не наш. Але я хочу сказати, це і, давайте так, вони саме розберуться в їх серпентаріях, хто, що і як. У нас і ви бачили те, про що записали західні ЗМІ, те, що в Україні майже не коментувалося. Зустріч після загальної зустрічі між американцями, українцями і росіянами, що окрема зустріч Мединського, Умєрова і Арахамії. Ви бачили ж цю інформацію? Так, бачила. Я думаю, що якщо ви є в чаті журналістів Офісу Президента, то на запитання, а коли буде коментар з цього приводу, бачили, як Літвін написав, а чому ми повинні це коментувати? Оцю зустріч, так? Угу. Так, зустріч. Так коментують тоді, коли щось хочуть приховати або хочуть уникнути відповіді. Тепер найцікавіше. Ми бачили, як головне питання, яке було, навіть не тема цих переговорів, що ж вони хотіли поговорити без американців, один на один. Хто ініціював? І от тут найцікавіше. Ми, європейські джерела, підтвердили одночасно з декількох напрямків, що це українці ініціювали. Це ініціатива Арахамії і Умєрова. Хочу також звернути увагу, що там не було Кирила Буданова. Це окрема історія. Тож, стає запитання, все ж таки, а про що ж вони говорили? Я навіть не буду казати про те, що всі дипломати, всі політологи казали, вам не можна зустрічатися один на один. Завтра вийде Мединський і скаже, і так, можу казати, ми говорили з Арахамієм і Умєровим про те, що вони сказали, що погоджуються на все. І наші будуть щось розповідати, казати, що це не так, навіть якщо це не так. Але вже буде пізно. Нема свідків. Навіщо ви погодилися зустрічатися один на один? Це ж можливість для маніпуляцій, фальсифікацій і перекручувань. Але вони на це пішли. То стає все більше запитань, в яку гру грають люди, які мають не українські паспорти, але представляють Україну в цій делегації. Також дуже цікаво... Ми ж розуміємо, що вони не могли це зробити без мандату довіри від Зеленського. То про що йшли домовленості? І що погодив Зеленський, і про що мовчить і не хоче говорити Офіс Президента? Скажімо так, в мене поки нема інформації з цього питання. Але те, що ця зустріч занепокоїла наших партнерів, які бачать в цьому потенційну пастку для України, бо всі пам'ятають Стамбул, і всі пам'ятають, як Україна там погодилась на такі умови, про яких капітуляція фактично нам була невідворотна. Тому дуже важливо розуміти, що ці ж люди були в Стамбулі. І зараз вони знову кулуарно про щось говорять. Без свідків, без підтримки, без цього. Мені здається, що те, що ми бачимо, це знову спроба грати в свої особисті інтереси. Це як Умєров, коли приїхав до Штатів, пішов говорити з керівництвом ФБР. Хоча ФБР не має ніякого відношення до мирних переговорів, відведення військ, припинення вогню, умов і гарантій безпеки, а має відношення до карних справ з доларами, незаконних операцій, а також угод зі слідством. От до цього не мають відношення. А все це відбулося зразу після Міндіжгейту, коли стало відомо з дзеркала тижня, що Умєров може потенційно отримати підозру в корупції. Більше того, наскільки відомо, і для нього, і для Єрмака вони вже лежать. Чому не вручають, це окрема історія. Мабуть, щоб потім не звинувачили нікого, що вони зривають мирні переговори. До речі, схожа підозра вже підготовлена і до Арахамії. Так от, говорячи про все це, головна історія – це те, що є якісь сепаратні переговори, які Офіс не хоче коментувати. Коли ми знаємо, що влада хоче протягнути історію про референдум, коли влада, а саме Зеленський, вже пообіцяв
європейцям і американцям погодитись на всі умови, але хоче зберегти обличчя і провести референдум, щоб прикрити це рішення, і тут з'являються такі переговори кулуарні, то запитань стає все більше, а довіри до влади все менше. Угу. Слухайте, ну а як тоді зараз нам всім зрозуміти роль Буданова в цій переговорній групі? Якщо Арахамія, якщо Умєров там зустрічаються, а Буданов, це ж як тоді? Ну він же ж розуміє, що відбувається. Ну, Тобто тут він не в краще контексті цих переговорів, таке, яку тоді він роль відіграє. Тут краще запитати тоді Кирила, і щоб він пояснив, що відбувається. Бо краще, ніж він, на це ніхто не відповість. Я вам більше скажу, мене дивує, що при його любові до спілкування зі ЗМІ ще не запитала його про це. Мені здається, запитання лежить на поверхні. До речі, я дуже сподіваюся, що Зеленський зараз проведе прес-конференцію для всіх. І у всіх буде можливість позадавати питання. В тому числі і це, в тому числі, чи йде чергова двушечка на Москву, в тому числі і багато інших запитань. Дуже хочу, щоб запитали його про Баканова, щоб він прокоментував. Дуже хочу, щоб він прокоментував і інші моменти. Наприклад, нардепа Кісіля, на якого переписаний його дім, який теж спійманий на корупції. Як взагалі так відбулося, що всі навколо нього отримують підозри в корупції, а він нічого не знав? Це тому, що він лох, чи тому, що він бреше? Ну, хочеться дізнатися, бо якщо не знав, то лох, а якщо знав і каже зараз, що не в курсі, то бреше. Хай сам обере, хто він. От дуже хочеться, щоб журналісти це поставили запитання, але Буданов на це питання теж повинен відповідати самостійно. Що відбулося, чому його не було там, і, до речі, це найголовніше, чому він погоджується на таку роль в цій структурі. А ви загалом вірите в цей переговорний процес, про те, що він може чимось завершитися найближчим часом, я маю на увазі? Тому що... Ви що, жартуєте? Ні, дивіться, я зараз говорю не лише про позитивне якесь так рішення, а й про негативне для України, так? Що можуть домовитись про щось. Пані Анна, це забалакли. Я коли почались дивіться, 20, якщо не помиляюсь, 26 січня, або 24, або 26 січня я написав допис, в якому написав, будуть переговори. Максимум, на що можна розраховувати, це обмін військовополоненими. Так і сталося. Розумієте, це мертвонароджене дитя, на жаль. І тут треба визнати, це процес в ім'я процесу. Для того, щоб росіяни трансформували своє ставлення до переговорного процесу, повинні відбутися зміни на фронті або в економіці. Поки з економікою росіян все ок, вони будуть і далі імітувати бурхливу діяльність, приїжджати по черзі то Мединський, то цей Гуровець, то ще хтось, неважливо. Але якщо побачать, що не можуть просуватися на фронті, побачать, що дійсно втрачають значно більше, ніж мобілізують, то тоді будуть серйозно сприймати ці переговори. І оце єдиний варіант для України досягнути чогось. Бо якщо буде стабілізований фронт, якщо фронт припинить рухатись в бік Києва, а навіть якщо не в бік Москви, то просто стане і не буде вже рухливим, тоді ми точно побачимо головне. Ми побачимо, як росіяни вимушено під тиском цих обставин погодяться йти на реальні переговори, а не імітувати бурхливу діяльність. Поки ж цього не буде, нічого не станеться. До речі, хочу звернути увагу, що вчора вийшло з видання «Таймс» з статтєю, що для України, щоб перемогти росіян, повинна мобілізувати 250 тисяч військових. Так. Це щоб перемогти. А для того, щоб досягнути потрібного результату, треба повернути 60% тих, хто в СЗЧ. 60%. Для того, щоб стабілізувати фронт, потрібно 20% повернути з СЗЧ. Але цим треба займатися, а влада не хоче, бо б'є по рейтингу і зменшує шанси на переобрання. А ще влада дуже хоче бути далекою від всіх тем, які, ну, скажімо, не дуже популярні у суспільстві. Треба займатися питаннями мобілізації. Бо зараз що відбувається? Босифікації хто займається? Зеленський каже, це не я, це взагалі ТЦК, я до цього не маю відношення. А якщо він зараз почне говорити про мобілізацію і почне цим займатися, він отримує негатив, він цього не хоче. До речі, слово мобілізація і перемога Зеленський не згадував останній раз, де ніколи вже. Він не згадує їх багато вже часу, більше ніж рік. А чому? Тому що це йому пояснили, б'є по його рейтингу, а рейтинг для нього понад усе. Тому стабілізація фронту, вирішення наших питань,
І це найважливіше сьогодні. От тоді можна буде чогось досягнути на цих перемовинах. Без цього або без економічного тиску на Росію досягнути результату неможливо. Путіну це не потрібно. До речі, це визнав вже і Європейський Союз. Угу. Ви, до речі, помітили, що Путін не так часто зараз з'являється в інформаційному просторі. Сьогодні ж 23 лютого, то він там сьогодні виступає десь перед цими, мабуть, перед військовими. Я ще не бачила, але я припускаю, що вони будуть це День защитника Отечества якось відзначати. Але, погодьтесь, він трошки інформаційно пропав з простору. Дивіться, тут технологічна історія, абсолютно йому не потрібно це робити. Тож негатив, який є, знову отримують там його бояри. А якщо буде якийсь позитив, він вилезе з цього свого холодильника, в який його помістив професор Соловей, який розповідає, що той помер і там знаходиться давно, вийде з нього, щось там протарабанить або знову видадуть якусь його копію, і це там піплу зайде. Мене не стільки цікавить цей персонаж, мене більше цікавить взагалі ситуація в Україні. Тому що в нас дійсно, ми дивимося, що у них відбувається, і дуже часто копіюємо. На Росії, до речі, заборонили Телеграм, бачу, у нас хочуть заборонити. Мені б хотілося, щоб Зеленський все ж таки не відсторонювався від тих питань, які він повинен виконувати згідно своїх повноважень, а займався. Це потрібно Україні. Це, може, йому не дуже потрібно, але Україні потрібно, ну, дуже-дуже. І, знаєте, останнє, от я коли бачу, що знову там з'являються якісь заяви, які, м'яко кажучи, просто наповнюють інформаційний простір, то мені здається, інколи краще промовчати і сказати по якісь конкретним питанням. Ну, наприклад, от Зеленський зараз запропонував ЄС оплатити перехід України на контрактну армію. Ну, ви уявляєте собі, от я зараз вам, Аня, приходжу і кажу: пані Анна, дивіться, для того, щоб Береза був не такий злий, мені треба краще годуватися, тому я прошу вас, щоб ви мені давали гроші на їжу. Ви ж, пане Береза, можете саме робити якось. А я кажу: ні, пані Анна, ви повинні, я вважаю так, ви трохи в шоці, тому що ви і так платите за мене комуналку, ремонт і все інше. І отут так само. До речі, як він це пояснює? Це дасть можливість скасувати мобілізацію в Україні, бо якщо Європа дасть гроші на контракт армії, як у Росії. Цікаво, що він не сказав, що це, окрім цього, дасть ще одну можливість, а саме реалізувати нові схеми по незаконному збагаченню на фейкових контрактах. Ну, як зараз забезпечують фейковими дронами тільки на папері, а в реально їх ніхто не отримує. Ця схема дуже відома зараз. Так будуть і контракти, мертві душі так звані. І от мені цікаво, що Зеленський вважає, що європейські країни могли профінансувати перехід України від мобілізаційної до контрактної системи. Бо, за його словами, у Росії військовослужбовцям платять за підписання контракту. І Україна хотіла робити так само, проте немає достатньо грошей. Але цікаво, щоб у нас було достатньо грошей, він не пропонує своєму оточенню, ну, наприклад, та представникам своєї політсили в Верховній Раді, припинити красти, не займатися корупцією і не сидіти на схемах. Чому? Гроші б з'явились би теж. Чи він не вважає це за потрібне? Тому, мені здається, Зеленському менше треба намагатися наповнити якимись вимогами, претензіями, якимись порожніми обіцянками, а сконцентруватися на реальних проблемах. Ще раз кажу, хочемо, щоб скоріше закінчилась війна, треба стабілізувати фронт. Зеленський повинен цим займатися. Не може він, хай делегує тим, хто може. Якщо він чогось боїться, хай він скаже. Але мене хвилює інше, що поки Зеленський просто живе по стратегії «нам би день простояти і нічку протриматися», Україна при цьому сильніше не стає. От в чому проблема. Росія нас не перемогла, але фронт, ще раз хочу нагадати, рухається не в бік Москви. І це найстрашніше.